Здавна відомо, що під час сміху в організмі людини виробляються такі позитивні гормони щастя, які називаються ендорфіни. Я страшенно люблю людей, які мають почуття гумору, і дуже пишаюся тим, що сьогодні в моїй студії поет-гуморист, пародист Микола Базів. Член Національної спілки журналістів України, член Національної спілки письменників України, багаторазовий переможець всеукраїнських конкурсів гумору та сатири, лауреат Нобелівської премії і володар гран-прі гри цілої шкільної науки. Перший володар. Так? Перший, так. Вітаю вас, пане Миколо. Вітаю наших телеглядачів. Дякую, що запросили. Дякую, що прийшли. Ви до нас прийшли зі своїми збірками. І я була переконана, що пишете ви гумор з дитинства. А виявляється, ні. Я десь після 45 років почав писати. Так, як це відбулося? Я був у відрядженні у Миколаєві обласному після Помаранчевої революції. Mm-hmm. Мені щось хотілося написати. Знаєте, таке, щоб піднімало український дух, щоб от показали, що ми не є нижчі від наших тих так званих старших братів. Я написав тоді першу свою гумореску віршовану, і вона не втратила актуальності дотепер. Я би, якщо ви дозволите, то хотів би звичайно, з неї звичайно, з радістю розпочати. Вона написана для наших братів зі Сходу, от, щоб піддати їм от нашого вогню. Гумореска називається «На коня». Справа честі, брате милий, можеш вірити чи ні, раз козак і москаль сиділи за столом в одній корчмі. Повні на столі стояли таці, сулі і горшки, а у них ковбаси, сало, квас, горілка, галушки. Їли, пили, розмовляли, кожен згадував свій край. Як горілка розібрала, став хвалитися москаль. Українці, гречкосії, всі голотині сини, ну а ми, сини Росії, з діда, прадіда, пани. Перебивши це ячванство, відповів йому козак. Та яке із кого панство, кажуть приказки отак. Ми ось чарку на підкови і на коня останню п'єм, бо додому гоноково завжди їдемо конем. Вірний кінь везе додому, збоку шабля і нагай, різній нечисті відомо, нас в дорозі не займай. Ну а ви, людей шляхетних, викликаєте смішок, бо останню чарку п'єте на якийсь там посошок. Значить, пішки із гостини вам додому шкандибать через ями і долини, часто згадуючи мать. Ну, а посох вам для того, закінчив своє козак, щоб вночі знайти дорогу і відбитись від собак. Як почув москаль цю мову, то вхопивши посошок, за поріг утік від столу, не доївши галушок. Час пройшов, москаль сучасний, грошей назбирав мішок, на машині їздить класній, тільки п'є на посушок. Тож подумай, брате милий, хто із них тобі рідня? Кров, якщо козацька в жилах, пий шляхетно, на коня. Супер, дуже гарно. Дякую. А до речі, не було ніяких закидів у ваш бік щодо, як би то вам сказати, ви розумієте, що я маю на увазі? Розпалювання. Так, національної якоїсь такої. Ні, поки що не. Ну, там останній вірш був, там трішки було, але я беру все із словників. Рідко, правда, пишу також гумор і на теми народного гумору, із анекдотів, так, із випадків різних, але мені найбільше приносить задоволення, коли я напишу гумореску 100% патентна чистота, щоб сам придумав підґрунтя, от, наприклад, двомовність довела. Наступна гумореска. Давайте, цікаво дуже. Продавав дідусь вершки, молоду сметану.
розіклав свої горшки посеред Майдану. Ось до нього підійшла модниця панянка, хоч уродженка села, та вже міщанка. І така модняча вся, мов шнурочки брівки, запитала дідуся: «Почом ваші слівки?» Посміхнувся дід Панас, відповів культурно: «Свої зливки, як для вас, я віддам задурно». Так, ну от недавно написав, долужив. Мені от докоряли за цю гумореску, долужив, але от ви самі оціните, чи варто таке писати, чи ні. Давай. На посту Даїд за містом, де закінчився квартал, появився особисто поліцейський генерал. Лейтенант його побачив, привітався в ту ж мить язиком своїм дзвенячим: «Разрішите доложить!» Генерал відкрив кишені, натякнув на платежі: «Не имею возражений, вот сюда і доложи!» Лейтенант з очима злими доложив, хоч сам не рад, гроші всі, що закалимив, ще й своїх добавив шмат. Інший пост у тому ж місці, як під'їхав генерал, то «Дозвольте доповісти!» привітав його капрал. І на фразу цю службову генерал кивнув лише: «Вчіть усі державну мову, це вам гроші збереже». Дуже ну, гарно. А оці сюжети, як вони у вас такі народжуються? Де ви їх берете? Це все з життя. Це не життя, це зі словників. Зі словників. Так. От словник гортаєш, наш словник, потім російської мови словник. І от що виходить? Наприклад, є в мене гумореска «Етимологія обману». Етимологія – це походження слова. Етимологія обману або хто краще бреше. От почуйте, яка наша мова конкретна, і що нас звинувачують, начебто діалект, це зовсім все навпаки. У залі Верховної Ради йшли незвичайні дебати. Заспорили два депутати, хто краще вміє брехати. Державною мовою перший: «Ось я без обману ні кроку, усіх у брехні перевершив, я окозамилювач року». А другий набичився дуже: «Не надо, приятель, солгать я сумею не хуже, по-русски я очковтиратель». Та перший тут як зарегоче: «Давай позмагаємось, брате, тобі буду милити очі, мені ти очко утирати». Ой, супер. Ну от маємо в інтернеті, бачимо, що інколи в магазинах чи десь в якихось людних місцях виникають конфлікти на мовній темі. Ну а ще навіть і в цього, у світлої пам'яті Павла Глазового, була гумореска «Кухлик». От в мене є гумореска «Круасан». Давайте. Дід приїхав сам один зі села до міста і зайшов у магазин випічка із тіста. Показав на круасан пальцем продавчині: «Як цей зветься марципан, вперше бачу нині». Та уперше руки в стан жінка вузькомовна процідила: «Круасан, темная дірьовня». Глуховатий дідуган голос тут підвищив: «Я мужик, не курва сам, а ось ти курвищ». Як реагує зазвичай публіка на ваші гуморески? От у нас ще на телебаченні українського гумору практично немає. І я думаю, що ви самі можете судити, що Анатолія Пономаренка ви не побачите. А от 95-й квартал і там ті похідні всі,
Але є всеукраїнські фестивалі і конкурси гумору. Mm-hmm. І туди ще нас запрошують. Це як для нас віддушина. І Паламаренко туди приїжджає, ми теж в нього набираємося натхнення. Mm-hmm. І публіка сприймає чудово. Вона за живим словом давно скучила. Ну, це не те, що анекдот почути, а коли воно перетворене вже в гумореску і такого ніколи не чули. Але це зазвичай конкурси, чи бувають ще й виступи? Це є конкурси і є фестивалі. Фестиваль, чим відрізняється одне від другого, що конкурс там визначають місця, переможців, так, так. А фестивалі – це просто свято. Угу. А так, а от своїми, з власною програмою, чи ви виступаєте по містах України? Ну, так, інколи виступаємо, але дуже, дуже рідко. Угу. Ну, останній виступ – це був на 1 квітня в Білій церкві, а так… Ага. Давненько. Ну, це не моя професія, це моє просто хобі. Хобі. Ви пародист. Так, я пишу. І ви приїхали до нас з музикою, з мінусовкою. Я пропоную вам зараз заспівати. Добре, там. Музика буде. Що будете виконувати? Ну, давайте уявіть собі, що до вас приїхав народний ректор України. Давайте. Уявляємо. Зараз у нас буде зараз у нас буде музика, і ми зустрічаємо, шановні глядачі, народного ректора України. Прошу вітати. Стимул кропива, мене матуся не любила, не помогла мені трава, співати так і не навчила, та кропива була глуха, а я глухіший без голоси, але шукаю любуха, який мене на біс попросить. Лопухи ви, мої лопухи, я співаю, співаю для вас, я співаю і їдуть дахи, лопухи випадають в екстаз. У вокалі моєму гріхі я на сцену виходжу щораз, поки є ще у нас лопухи, не покине естради Михась. Вітаємо вас! Дуже гарно. Ну, знаєте, Поплавського пародіювати легко, його тільки лінивий не пародіює, а от пародіювати пісню першого тенора мого майже дворідного брата. Я Микола Базів, а от уявіть, що до вас приїхав Ніколай Басков. Гонорар за його виступ починається від суми 200 тисяч доларів. А ви, шановні телеглядачі, можете так послухати. Чит планета, лишь только об этом. Звезда со звездою запели дуэтом. Играет шарманка, уже задолбала. Играет шарманка, а мне по цимбалам. Запела со мною Таисия,
Нам люди кричали брависсимо, мы будем любить, я мечтаю. Лиху-то меня, а я таю. Она от лиху-ты зависима, но люди кричали брависсимо. Мы будем любить, я мечтаю. Лиху-то меня, а я таю. Мы будем любить, я мечтаю. Лиху-то меня, а я таю. Спасибо! Я люблю вас! Дякую, дуже гарно. Скажіть, будь ласка, як ви обираєте персонажів, на яких робите пародії? Чим треба заслужити? Перш такий за все, вибір. Пародія пишеться тільки на талановитий твір. Угу. Там, де є неочікувана художня, неочікуваний художній образ. Угу. Ну, наприклад, як, щоб далеко не йти, так наш відомий поет-пісняр Степан Галябарда написав там, от у нього образ «Любовний сік» і бродить всередині ще. Ну, я написав, але не буду вам читати цієї пародії. А от інший напрям, коли автор допускає звичайну помилку, елементарну помилку, навіть наголос, змінюється наголос у слові за метром вірша, і вже коли це слово наголос змінює сам зміст слова, то також можна писати пародію. Ну або просто елементарні помилки, що автор не розуміє, про що пише, і або є якийсь прихований підтекст, хоча кажу, найбільше я люблю писати на цікаві образи. От і наш мій друг, поет-гуморист Юрій Заєць написав, ну він писав ліричний вірш, і написав: «Я зерно засівав любові, прощавсь мені і первородний гріх. На камінь кидав їх і словом, лупав його, лупав як міг». Ну, ясно, первородний гріх, тут певна неточність, тому що первородний гріх був лише, знаємо в кого. Угу. От, і пародія називається «Первородний гріх». «Не будьмо, українці, у зажурі, вже є причина порадіти нам, бо першим Єву впорав заєць Юрій, а не гебрей, що мав ім'я Адам. Блукав наш Юра голим по Едемі, і ще й не чув за первородний гріх, хоч мав для цього корінь здоровенний, що ним би й камінь розлупати міг. Це підгляділа вертихвістка Єва, і первородним вилізло гріхом, Адам з'їв тільки яблуко із дерева, а согрішила жінка з козаком. Відтоді на землі пішли скандали, Адам зустрівся із нагим Юрком, і, порівнявши власні причандали, прикрив свій сором фіговим листком. Та вигнав Бог усіх тоді з Едему за той маленький фіговий листок. А щоб закрити цю біблійну тему, усьогодення наведу місток. Нема Адама з Євою на світі, а Юра Заєць пережив усіх. Він був і є, він буде вічно жити. Йому простився первородний гріх. Гарно. Ну, а взагалі, з усіх ваших пародій, з усіх ваших творів, який улюблений? Улюблений, може так, для розуміння, може він так не стріляє, але Дмитро Павличко, я із 4 рядків Катрена процитував дослівно 2. В своїй пародії. Павличко написав: «Як я помру, до мене не підходь, і рук своїх ти не клади на мене,
бо дотик твій моя відчує плоть, і стрепенеться серце вже студене. Я написав пародію «Не підходь». Як я помру, до мене не підходь, нехай душа поета вас почине, бо дотик твій моя відчує плоть, не дасть закрити віка домовини. Скажу, що потім... А, наприклад, ваші родичі, є в них теж якісь улюблені ваші твори? Коли збираєтеся за великим сімейним столом, так як на Різдво, ви знаєте, Різдво там пародії просить. Не читаються. Пародія, вона більш підходить до літературних кіл. Угу. Тобто це особливий вид гумору. Угу. Ну, я би так його сказав, що вона повинна складатися перше пошук, угу. Потім аналіз, далі сам вірш і жарт. Так. Розумієте, це мінімум 5 складових мусить uh-huh. бути в пародії. І якщо ти пишеш, наприклад, на лауреата Шевченківської премії, ти мусиш хоча б в одному вірші дорівнятися до нього, дотягнутися. Так. От. Ну, а от наш по тернопільських Володимир Барна, відомий поет, так. Володимир Барна написав: душа воскресає у слові, коли пламениться вогонь Господнього духу любові, ядерного буху вдогонь. От. Я написав, звичайно, ядерний бух пародію. До білої пити гарячки, ледь не втрачаючи дух, додому прилазити рачки. То це ще не ядерний бух. Змішати карбід в самогонці, меланж і отруту для мух, додати плутоній та стронцій. Це також не ядерний бух. За жилю свою копійчину, хай платить за випивку друг, як Барна поставить чарчину, тоді буде ядерний бух. Пане Миколо, я вам дякую. Насправді, у нас закінчився час. Мені дуже шкода, але я сподіваюся, що ви до нас прийдете ще у гості. Так. Я вас чекатиму обов'язково і хочу, щоб ви нашим глядачам побажали якісь слова. Сміємося, жартуємо, незважаючи на ситуацію, яка в нас в країні. Ми все одно виберемося після чорної смуги. Завжди настане біла. Дякую вам. Микола Базів в нашій студії, поет, гуморист, пародист. Друзі, я бажаю вам щодня гарного настрою. Смійтеся на здоров'я і дивіться програму «Така, як є» на телеканалі «Тернопіль-1». Побачимося завтра.